нашу свідомість і як можна за допомогою перегляду фільмів самовдосконалюватися. Про все це трошки згодом. Зараз у нас випуск екологічних новин. Еконовини. Господарський суд Київської області повернув у державну власність 135 гектарів землі, на яких розташована резиденція Межигір'я. Вартість цієї ділянки – понад 118 мільйонів гривень. Суд задовольнив два позови прокуратури до Вишгородської районної державної адміністрації, товариства «Танталіт» та благодійного фонду відродження України про скасування розпоряджень, визнання недійсним держактів та повернення земель резиденції на користь держави. Жителі Солотвина, що на Закарпатті, б'ють на сполох. Місцеві чиновники незаконно виділили під сміттєзвалище землю солерудника посеред селища. Купи побутових відходів, пластикові пляшки, картонні коробки, поліетиленові пакети – все може піти під землю, і тоді екологічна катастрофа неминуча. Побутові відходи сюди звозять уже не перший рік. Заступник голови запевнив, що всі дозволи на роботу звалища у приватного підприємця є. Для того, щоб полігон закрити, повинна бути вагома причина. У ніч на 20 червня на навколоземну орбіту було виведено перший український наносупутник, створений у Київському політехнічному інституті. Створила супутник група молодих науковців та інженерів теплоенергетичного і радіотехнічного факультетів, факультету електроніки, а також Інституту телекомунікаційних систем МТУУ КПІ під керівництвом кандидата технічних наук Бориса Расамакіна. Для відстеження польоту космічного апарату і проведення запланованих космічних досліджень в університеті створено центр з необхідним випробувальним обладнанням. Результати, отримані в процесі польоту, молоді дослідники використовуватимуть і при проєктуванні нових конструкцій малих супутників. Вивела в космос всі ці апарати ракета-носій українського походження «Дніпро», виготовлена на дніпропетровському підприємстві «Південмаш». Вчені Масачусетського технологічного університету в майбутньому хочуть використати метелика як модель для літака. Маючи ребристу воскоподібну поверхню, їхні крила чудово відштовхують воду на 40% швидше, аніж листок лотоса. Якщо зменшити контакти з водою, поверхня довше залишатиметься сухою, а це означає швидші польоти і мінімальне використання хімікатів при зледенінні. Азбука гармонії. Які фільми зараз безкоштовно можна подивитися у Києві на ВДНХ та як вони впливають на самовдосконалення людей? Про це ми поговоримо з координатором проєктів об'єднання вегетаріанців, веганів, сироїдів і просто людей, які цікавляться такою тематикою. Називається це об'єднання «Морква клуб». Звати нашого гостя Сергій Єфімов. Сергій, привіт. Вітаю, друзі. Сьогодні ми будемо говорити про те, як фільми впливають на свідомість людей. Дуже багато, звичайно, вже було про це сказано з моменту виходу найпершого фільму на екрани. І тепер, я думаю, що завдяки нашим знанням про те, як можна завдяки відеоряду вплинути на свідомість людей, можна робити як хороші речі, так і погані речі. Як взагалі виникла ідея транслювати якісь фільми, взагалі створити такий кінотеатр під відкритим небом? Кінотеатр виникла ідея ще дуже давно, ще роки 3-4 тому ми почали показувати короткометражні стрічки на фестивалі чудовому «Трипільське коло». Ми намагалися демонструвати екологічні стрічки, які мотивують позитивно бачити навколишнє середовище, змінювати його навколо себе і які маленькі нюанси може кожна людина робити просто вдома. І тоді це почалося, ми демонстрували це на Трипільському колі, дуже багато людей сиділо прямо на сіні, було чудові ночі, всі це пам'ятають, ті, хто там тоді не з нами був. Це було на Трипільському колі, ви там показали декілька стрічок, а потім почали це робити у Києві, так? Так, так. З початку 2011 року ми щотижня робимо кінопокази в Києві, не тільки під відкритим небом. Основна мета – це демонструвати через позитив, лише через позитивні стрічки, короткометражки і повнометражні стрічки. Ми демонструємо позитивне бачення екологічного майбутнього як і нашої країни, так і нашої планети. І, власне, кожна людина може, переглянувши ці стрічки, зрозуміти, що вона може робити дуже прості, легкі кроки для зміни свого життя і життя навколо себе. Трошки реклами. Зараз коли можна подивитися і де саме на ВДНХ?
Зараз проходить арт-пікнік, і буде йти він аж до жовтня місяця. І до кінця жовтня місяця можна щотижня у вівторок і в четвер о 9:00 на метро Виставковий центр, арт-пікнік, четвертий павільйон. Якщо є дощ, то ми в павільйону, якщо немає дощу, то наші друзі, проєкт «Кіно просто неба» дав нам обладнання, яке, за допомогою якого ми, крутячи велосипед, отримуємо енергію і дивимось кіно. Тобто ми використовуємо лише екологічно чисту енергію наших ніг. Хто крутить велосипеди? Абсолютно всі чи тільки ті, хто показують? Ми запрошуємо людей, кожен раз хтось інший має можливість крутити педалі і давати можливість всім іншим людям, які дивляться, приходять там від 30 до 50 до 70 людей, простору дуже багато, дуже затишні сидіння, можна сидіти, це абсолютно безкоштовно, дуже затишно. І після кожного перегляду в нас є обговорення, де люди діляться своїми враженнями про перегляд стрічки. Що це за люди приходять? Вони просто проходили повз, або вони спеціально готувалися, знаходили в інтернеті про це і цікавляться даною тематикою. Що це за люди, яка аудиторія? Це абсолютно різна аудиторія. Туди приходять і діти, і родини з дітьми. Туди приходять і люди, які просто прогулювалися чудовим парком на виставковому центрі. І тут там можна просто прийти і подивитися чудову стрічку, і ще поспілкуватися з людьми, і дізнатися, може, щось новеньке. Тобто абсолютно різні люди приходять. Про стрічки детальніше ми поговоримо трошки пізніше, зараз детальніше про нашого гостя. Досьє. Сергій Єфімов народився в Сумах. За фахом психолог, гештальт-психотерапевт. Координатор проєктів «Морква клубу» – об'єднання вегетаріанців, веганів, сироїдів і просто людей, які цікавляться цією тематикою. У 2011 році визріла необхідність проводити постійні збори активістів і просто людей, що цікавляться захистом прав тварин, екологією, створенням екопоселень. Організував з друзями «Морква клуб» і створив інноваційну платформу «Єднання ініціативних людей, які прагнуть змінити життя навколо нас на краще і бачити майбутнє чистим, вільним від дискримінації й експлуатації». На базі Київського клубу прикладної екології проводить зустрічі «Морква клубу» – творчі вечори, що включають тренінги, майстер-класи, кінопокази та курси веган, сироїдних кухонь і просто цікаві бесіди. Засновник першого українського інтернет-магазину «Взуття без жорстокості», музикант, перкусіоніст-ударник, а також педагог, сертифікований тренер, філософ, письменник. Азбука гармонії. Отакий у нас гість. Протягом ефіру можна телефонувати, ставити до нього власні запитання. 239-60-19, код Києва 44. Ну, а ми продовжуємо. Показують фільми «Просто неба», але не просто фільми, а особливим чином підібрані. Як йде відбір фільмів, на що спираєтеся? Коли ми підбираємо фільми, основний акцент ми ставимо на те, щоб ця стрічка була шокуючою, але не в тому плані шокуючою, як це бачать сучасні телевізійні канали, щоб там було багато наркотиків, сексу чи чогось іншого. Там, насправді, ми шокуємо реальністю, яку може змінювати кожна людина. Тобто, якщо ти не будеш купляти пластик в супермаркетах, то ти зміниш, даєш можливість навколишнім середовищу бути чистим і недоторканим. Якщо ти, наприклад, не будеш викидати сміття не в тому місці, де потрібно, ти теж змінюєш це оточення. І дуже багато різних інших прикладів, які може робити буквально кожна людина, коли просто живе більш екологічним життям. Тобто, і коли ми дивимося кіно, якщо ми бачимо, що в цій стрічці ми не помічаємо ні агресії, ні певного роду натяку на якийсь дискримінаційний характер, тобто, чи не дискримінує певну групу людей цей фільм, тоді він достатньо добре підходить до нашого показу. Тобто, ми акцентуємося ще на тому, що цей фільм має бути позитивним. Тобто, якщо він просто грузить, як деякі стрічки в інтернеті або на інших каналах, ми просто бачимо те, що стрічка дуже сильно впливає. І тоді, якщо ми обираємо стрічку саме та, яка буде позитивна і яка не буде тиснути на негативні емоції.
Нам зараз час послухати ще порцію цікавої інформації, тому слухаємо уважно, потім будемо про це говорити. З усіх усюд. У 1954 році кінотеатр у Форті Лі, Нью-Джерсі, для експерименту між кадрами фільмів розміщував короткі рекламні оголошення. Протягом півтора місяця такі заклики «Зголоднів? Їж попкорн!» чи «Пийте кока-колу!» повинні були спалахувати на екрані на 40 мінісекунд, що значно менше від часу, потрібного, щоб їх прочитати. Незважаючи на це, в період перегляду кінофільмів продаж попкорну збільшився на 58%, а кока-коли – на 18%. Після оголошення результатів експериментів люди стали вимагати заборони підсвідомої реклами. Проте заборони немає, бо така реклама приносить великі прибутки. Інформація, яка сприймається підсвідомістю, сильніше впливає на кору головного мозку, ніж свідома. У 2008 році голландські вчені провели експеримент. Метою було змусити піддослідних, коли їх мучитиме спрага, купити холодний чай Lipton Ice Tea. Вони зібрали 60 добровольців, і половині з них роздали уже солоні льодяники і попросили підрахувати, скільки разів у спалахуючих BS – бакалаврський рівень – буква B буде маленька. Перед тим, як показати букву S на мілісекунди, з'являвся надпис «Ice Lipton». Після того кожного з них перепитали, який напій вони обрали б, якби їм захотілося пити – «Spa Root» чи «Lipton Ice». Після експерименту 80% спраглих пішли в магазин і вибрали «Lipton Ice». Тобто 25-й кадр спрацює тільки в тому разі, якщо людина справді потребує того або іншого продукту. Як почуватись досконалим у наш недосконалий час? Азбука гармонії. Це в жодному разі не була реклама, це були конкретні випадки, конкретні дослідження. Сергію, от по-чесному, для того, щоб вплинути максимально на свідомість людини, все ж таки потрібно користуватися якимись досягненнями. Чи використовуєте ви щось подібне до 25-го кадру? Як ви взагалі ставитеся до такого? Я хочу щиро заявити, ми не використовуємо 25-й кадр. Ми використовуємо 26-й і 27-й. Під цими кадрами я хочу сказати, що це посмішка, це приємні відносини з кожною людиною, що приходить до нас. Тобто, і іноді, коли в нас є фізична можливість, ми готуємо якісь смачненькі смаколики, які ми пригощаємо. Оце і є наш 26-й, 25-й і 27-й кадр. Тепер пропоную трошки серйозніше. Ти говорив про те, що намагаєтесь обирати позитив. Серед фільмів на екологічну тематику, на мою думку, принаймні вкрай важко знайти суто позитивні якісь речі, які можна дивитися абсолютно спокійно, і потім, щоб вже абсолютно по-іншому сприймати ситуацію. Тобто людину для того, щоб вона змінила свою думку, потрібно все-таки в шок оцей її поставити, але шок це має бути не позитивним для початку, потім позитивним. Тобто є така певна психологічна тенденція, як наш мозок сприймає взагалі інформацію. Для того, щоб це залишилося десь на підкірці, потрібно, щоб це були дуже сильні враження і негативні враження. Тому дуже багато фільмів саме екологічних, які впливають, дійсно працюють, вони жахливі. Вони жахливі, вони можуть закінчитися добре, але так, що давайте разом усе ми будемо робити, створимо планету, яку ми і хочемо бачити, щоб не було такого, як ми показали. Чи користуєтеся ви цим, або ж відійшли взагалі, у вас якась своя інша лінія? Я, по-перше, вважаю, що так, піраміду Маслоу ніхто не відміняв. Тобто з найменших потреб до найбільших потреб. І серед цих фільмів, які ми показуємо, наприклад, чудовий приклад є фільм «Згідні на все змінюють світ». Тим, хто ще його не бачив, дуже, дуже раджу знайти його і подивитися. Він демонструє те, що як декілька активістів демонстрували від ніби компанії, корпорації, яка нанесла велику шкоду планеті, наприклад, забруднивши океан нафтою. І вони демонстрували прес-реліз і демонстрували інтерв'ю, що ця дана компанія зобов'язується змінити, ну, виплатити стільки-то грошей тим, хто постраждав внаслідок цієї катастрофи.
всі люди в захваті від того, що невже така компанія могла зробити. Акції цієї компанії падають на ринку. Це на реальних основах. Ми багато фільмів демонструємо, які були фактично зняті на реальних основах. І ця ініціатива наразі теж існує. І після цього компанія, звісно, виявляє свій офіційний оскарження, то, що ні, насправді ми не будемо нікому нічого виплачувати. Тобто, по-перше, ця компанія ставить себе вдруге незвичну, неправильну, некоректну до людей позицію, що вона не хоче виплачувати гроші. Тобто, ті люди, які точно не хотіли, може, якось купляти цю продукцію у цієї компанії, вони точно її не купляти не будуть. Тобто, вони звертають на те, що насправді звертають таку позицію, яку насправді могла зайняти компанія, яка хоч трошки дбає про навколишнє середовище. І говорячи про те, що ми, що неможливо через жахіття привернути людину до чогось справжнього, це неправильно, оскільки жахіття і так є, а треба в момент кризи діяти не емоціями, а діяти діями. І от в ці дії якраз демонструються. Наприклад, якщо ми будемо під час кризи якогось смерчу урагану, ми будемо панікувати, це буде неефективно. Якщо ми будемо під час кризи смерчу урагану знати, де сховище, знати, за що вхопитися, або де сховатися, то це буде конструктивно. Такі конструктивні дії, і що можна робити, наприклад, встановлюючи собі енергоефективні лампочки вдома, встановлюючи собі заощадливу якусь апаратуру, наприклад, сонячні панелі, вітрогенератор. Це таким чином ми конструктивно впливаємо на те, щоб, наприклад, екологія наша була чистішою. Я думаю, це чудовий підхід, і, можливо, дійсно щось зрушиться з мертвої точки у свідомості тих людей, які дивилися лише жахіття до того, а тепер мають можливість абсолютно з іншого боку подивитися на екологічну ситуацію на нашій планеті. 15 хвилин, година у нас на студійному годиннику 31 хвилина, щось у мене з цифрами відбувається. Давайте слухати хорошу пісню, називається вона «Березовий сік», гурт «За край». Находився, пив березовий сік. Гарний день, та я стомився, під березою приліг. Березовий сік, березовий сік. Я заснув і довго спав, а на мене чистий-чистий сік березовий стікав. Березовий сік, березовий сік, березовий сік, березовий сік. Магічним впливом прилітали дивні сни. Сік берези особливий, гордість ранньої весни. Березовий сік, березовий сік, березовий сік, березовий сік, березовий сік. Березовий сік.
Березовий сік дуже корисний для здоров'я. Ще одна хвилиночка реклами. Ми повертаємося до нашої теми. 15 година 33 хвилини. Це час для того, щоб ви вже набирали наш номер і ставили свої запитання до нашого гостя. 239-6019, код Києва 44. Ми говоримо сьогодні про вплив фільмів на свідомість людей. Зокрема, ми виокремили частину фільмів «Екологічна тематика». Фільми, які зараз безкоштовно можна подивитися на ВДНГ. Там є арт-пікнік Слави Фролової, якщо я не помиляюся, це повна назва. Знайти легко, там всюди є таблички, які вас обов'язково приведуть туди, куди треба. Там можна подивитися різні фільми, кожного дня це один фільм, наскільки я розумію, і кожен день виходить, що як і наша програма присвячена певному ракурсу екологічному. У нас вже є слухач на зв'язку, добрий день. Алло, добрий день, я називаюся Наталка. А скажіть, будь ласка, чому саме морква клуб, а не буряк, картопля і так далі, тому подібне, це по-перше. І по-друге, чи співпрацюєте ви з Сашою Кольцовою, вона також пропагує оті екоторбинки, і чи рекламуєте ви їх? Дякуємо за запитання. Чому морква? Дякую, пані Наталко. Морква, у нас давно якось пішло, ще з 2010-2009 року, ми називали це морквоїди. Ну, тобто це якесь з народу пішло, що люди називають тих людей, що не споживають продукти тваринного походження, ніби або травоїди, або морквоїди. Ну, нам якось це сподобалось, тобто і ми обрали морква, і, бо воно звучить і легко, і це продукт, який ми можемо споживати, він дуже корисний. Багато каротину, корисних мікроелементів, і він можна його і навіть їсти сирим. А щодо Саші і екотурбинок? З Сашою Кольцовою я не знайомий особисто, ну, але її пісні нам подобаються, екотурбинки. Це чудовий її проєкт. Екоторби – це не тільки можна купити в Саші Кольцової, а ви можете її просто або пошити, або знайти стару бабусину, або у вас є просто, або ви шиєте. Це дуже актуальна насправді річ, тому що вам насправді не потрібно в супермаркеті брати з пластиковий пакет, ви просто можете скласти. Плюс, якщо ви ще гарно володієте або практикуєтесь, ви можете зробити дуже гарну таку торбинку, яку люди будуть просто зазирти, що у вас є така торбинка, і захочуть собі теж брати. Таким чином ви будете бути прикладом для інших людей, щоб всі люди теж слідували цьому, щоб не купляти пластикові пакети і не забруднювати нашу країну, планету. Ну, а крім того, я думаю, що ті торбинки, які ви будете шити власноруч, особливо, якщо цей матеріал буде міцним, то він зробить усе для того, щоб на півдорозі з пакету вашого пластикового не повилітало усе, що ви там накупили. Тому що дуже часто можна спостерігати в транспорті, особливо їдеш собі раз, під ноги картопля закотилися, чиясь хтось вже ходить і збирає. 239-6019, код Києва 44. Триває наш ефір, слухаємо ще одну порцію цікавої інформації. Бути батьком. Ціна питання. Коли людина дивиться фільм, її мозок моментально реагує. І реакція ця схожа на реакцію інших глядачів, з'ясували співробітники університету Аалто. Вчені розробили метод, який допоміг спостерігати за моментальними змінами в роботі мозку під час перегляду фільму. Фільми дали можливість фахівцям досліджувати роботу мозку в умовах, наближених до природних. Зазвичай у подібних наукових роботах використовують простий стимул, начебто окремих картинок або схем. А от фільми створюють багаторівневі зміни в мозку. Незважаючи на складність стимулу, схеми мозкової активності у різних людей виявилися дуже схожими і піддавалися дослідженню. Подібні синхронізовані сигнали виявили в зонах мозку, пов'язаних із первинною обробкою візуального стимулу, фіксуванням руху та людей з координацією рухів і когнітивними функціями. За словами фахівців, можливо, вся справа у змісті фільмів. Потрібен новий спосіб мислення, якщо людство хоче вижити. Азбука гармонії. 239-6019, код Києва 44. Будь ласка, телефонуйте. Наш ефір триває. Говоримо сьогодні про вплив фільмів на свідомість людей. Зокрема, все ж таки, це програма «Азбука гармонії», і лише в п'ятницю ми можемо взяти трошки ширший ракурс. Всі інші дні у нас присвячені в основному це довкілля, це живі істоти, це рослини. І я думаю, що сьогодні ми все ж таки такий комбінований ефір робимо. Ми беремо екологію і змішуємо її із
з психологією і намагаємося зараз з'ясувати, яким чином можна вплинути по-хорошому на голови людей, які, наприклад, ніколи не цікавилися тим, чому саме потрібно купити не пластикові пакети, а пошити власноруч турбинку. Тому що дійсно життя настільки швидке, зараз ритм настільки високий, що нікому не хочеться думати, наприклад, про те, що треба батарейку викинути не просто в смітник, а кудись її віднести. До речі, ще одна хвилинка реклами, такий сьогодні ефір. У нас є можливість ці батарейки відносити куди треба, і ви можете прийти за нашу адресу Хрещатик 26, там є коробочка, і туди скласти свої відпрацьовані батарейки. От така малесенька акція. Продовжуємо говорити. Дуже хотілося б почути от конкретніше про напрямки фільмів. Окрім цієї акції, про яку ти вже розповідав, так? Що іще? Про що фільми? Ну, Оля, я ще хочу акцентувати, що до нас теж, якщо ви приходите до фільму, ви теж можете принести батарейку. Це українська акція, батарейки здавайтеся. Насправді, дійсно, всі можуть принести. У нас є теж коробочка, що четверга і що вівторка о 21 годині на ВДНХ, приходьте, четвертий павільйон. Отже, фільми в нас дуже різного. Які, наприклад, от те, що ми щойно казали про захист довкілля, ще фільми, які показують, яким чином можна зробити енергоефективним свій будинок, наприклад. Потім фільми, які показують, яким чином можна зробити не тільки свій будинок, а свій сусідський будинок і цілий район міста, або навіть ще місто. Такий фільм називається «Шляхом змін». Він буде якраз на цьому і на наступному тижні. Буде декілька. Це такі історія спочатку, що було в населених пунктах, які прямували шляхом змін від нафтової залежності до локальної стійкості. Тобто, якщо населені пункти вже не споживають, є такі в світі населені пункти, які не споживають вже нафту, газ, вони споживають виключно викупні джерела, тобто сонячні батареї, електростанції, що працюють на вітрі, електростанції, що працюють від біогазу, наприклад, сміття. Нібито сміття, яке ми викидаємо, органічне сміття, я маю на увазі, воно розкладається і потім з нього отримуємо газ. Великі міста вже на сході, це здається в Бангкок, І на заході теж в Америці є і в Європі біогазові установки, які працюють. В Україні навіть, здається, в Білій Церкві вже теж працює біогазова велика установка. І таким чином ми показуємо позитивний приклад, що це можна зробити не тільки в себе вдома, а ще на райончику або навіть в місті. Ціле місто можна зробити екологічним і відверто таким, яким можна подивитися. Також є фільми в нас, наприклад, що кажуть про те, яким чином можна змінити не тільки свій будинок, а ще змінити те, яким чином ваші діти вчаться. Ми спілкуємось про вальдорфську школу, про систему Монтесорі. Тобто такі способи навчання дітей, які максимально допомагають дітям, як індивідам, які з'явилися на цю планету, навчитися всім можливим для них позитивним якостям. Тобто в такій школі дитина вчиться як і пізнає світ набагато ефективніше, ніж в звичайній школі, які наразі ми маємо. Але і такі школи, вони є загальнодержавними. Тобто, якщо вам цікаво про це, просто теж дізнайтеся, система Монтесорі і вальдорфська педагогіка. Це дуже корисно. А щодо фільму, яку назву він має? Фільм називається «Школа життя», «School of Life». Ось. Також у нас є ще фільми, які показують про тенденції загальнопланетні, яким чином змінюється планета. Це все в позитивній ноті, ви можете дізнатися. Це ми намагаємося запрошувати ще на наші кінопокази експертів. Експерти є із нашого клубу, з Національного екологічного центру України запрошуємо. І просто експертів, наприклад, випускників або з кафедр прикладної екології або прикладної математики з КПІ. І таким чином відбувається дуже корисна дискусія для тих людей, які просто прийшли подивитися фільм. Морква клуб – це спеціальне об'єднання людей, які відмовилися від м'яса.
на цю тему теж є якісь фільми? Так, дійсно, в нас присутні фільми, і цього року в нас буде аж дві прем'єри. Фільм «То лише тварини» і фільм «Живи та дай жити». Це фільми, які будуть синхронно показані в багатьох містах нашої планети. Тобто, як мінімум, в пострадянському просторі цей фільм буде показаний в Мінську, в Санкт-Петербургі, в Москві, в Києві, в Харкові, так, може, здається, в Харкові має його теж показувати. І ще, до речі, дуже гарна новина, ми з наступного місяця маємо відкривати кінопокази у Львові, тож мешканці Львову теж мають можливість ходити на кінопокази. Детальніше дивіться анонси на нашому сайті morquaclub.org.ua. Там ви зможете побачити анонси, які на арт-пікніку. І в майбутньому буде з'явлена частиночка, де ви можете побачити львівські анонси. Дуже багато людей якимось чином ще, ну, це такий радянський спосіб мислення, вони бояться усього безкоштовного. Є таке у людей, особливо, коли це якісь фільми, вони бояться, що ці фільми змінять їхню свідомість, або це якась секта і так далі. Яким чином можна з такими людьми говорити, якщо вони, наприклад, вже прийшли, чи були такі випадки взагалі? А чого? В Радянському Союзі щочетверга, здається, або щовівторка у нас були безкоштовні кінопокази в Ботанічному саду на метро «Університет». Це ж чудова була практика. Зараз вона не показується. А давайте її відновимо. Тобто, і, власне, наш приклад є частиною проєкту «Бери і роби». Це всеукраїнська компанія. І вона, в принципі, не тільки всеукраїнська, всесвітня. «Take and make». Задача в чому? Якщо ви маєте можливість або хочете демонструвати в своєму місті якийсь екологічний або суспільно розвиваючий якийсь проєкт, який, наприклад, вам потрібно зробити так, щоб в вашому селі було більше зелених зон, або, наприклад, щоб всі менше людей палило, ви хочете, щоб менше людей пило, ви робите дуже просто. Вам для цього потрібно проєктор, колонки і приміщення або теплий вечір, де ви можете показати, не, екран, де ви можете показати це кіно. І потім, і коли ви вже матимете ці набір цього обладнання, ну і, наприклад, якийсь невеличкий ноутбук чи комп'ютер, або зараз є проєктори, які демонструють просто флешки, ви можете знайти тему, обрати фільм, запросити друзів, знайомих, односельчан, однобудинців, ну, хоч в своєму будинку показуєте в парадному, коли люди приходять, і демонструйте. Таким чином ви будете змінювати, а хтось зупиниться, зацікавиться, наприклад, про господарство домашнє, наприклад, як побутову хімію замінити на більш екологічну. І ви будете демонструвати, яким чином люди просто самі роблять з тих екологічних матеріалів, які знаходять, там, наприклад, заміняють різні токсичні і хімічні засоби для миття, наприклад, содою і гірчицею. Тим чином, гірчиця відбиває жир, сода вибиває, ну, відмиває все непотрібне інше. І таким чином ви не шкодите своєму організму. Якщо гірчиця або сода в вашому організму попаде, нічого страшного не буде. А якщо попаде оця отрута, яка продається зараз і рекламується, то ви матимете і виразку, і багато інших захворювань. То якщо ви все ж таки користуєтесь цими, то знайдіть або більш екологічний. Є дуже, зараз дуже багато в наявності більш екологічних, але коректуйте і підбирайте критиці кожен неекологічний інгредієнт в складі цього. Якщо ви бачите, що він написано, що це green або зелене, не вірте всьому, що написано, а ви перевіряєте склад. Якщо ви бачите в складі формулу, яку ви не вмієте прочитати або щось не знаєте, чи довіряєте ви цьому? Подумайте самі. Я думаю, над цим варто замислитися і зробити окрему програму. Давай ще більше поговоримо саме про фільми, оскільки я думаю, що дуже цікаво людям, які прийдуть потім дивитися фільм, на що саме вони йдуть. Які ще теми піднімаєте? В нас є дуже цікаві теми для фільмів, це способи життя. Наприклад, є «Простак Джо», «60 днів». Це людина, Джо, середньостатистичний мешканець Сполучених Штатів, який мав дуже багато захворювань. Він постійно вживав різні таблетки, в нього підозра була на різні форми діабету. І це, ну, на реальних подіях було знято. І цей хлопець прийшов до експертів
і спитав цих експертів, яким чином мені можна вилікуватися або позбутися чого, бо я молодий. Я хочу жити і яскраво насолоджуватись життям, при цьому жити здорово і щоб споживати корисні речовини. І він 60 днів під наглядом експертів, лікарів, він споживав лише рослинні продукти. Тобто, і навіть термічно не оброблені. Тобто це типи фільмів, які показують, яким чином людина проживає, які емоції він переживає під час цих фільмів, під час цих 60 днів. І він робить висновки для себе, а глядачу не йде ніякої агресивної або будь-якої акцентації на те, що треба жити так. Просто людина дивиться, яким чином людина знайшла свій шлях і позбулася і таблеток, і хвороб за допомогою просто того, що вона перейшла на рослинну дієту. Ось такий дуже гарний приклад. В принципі, такі випадки дуже часті, і навіть я от, подорожуючи Україною, знайомився з декількома водіями фур, які їздять по Україні, і ця людина, яка нас підвозила одного разу, вона сказала, що в неї, в принципі, той самий випадок, що вона має наразі, споживає стільки багато таблеток, кожен дня має споживати протитиску таблетку, ну, коротше, там ціла пачка, коробочка велика таблеток, які вона щодня споживає. На ці таблетки вона витрачає велику кількість десятків, там, ну, сотень гривень щомісяця, це точно, може навіть більше, там. І таким чином, яким чином позбутися цих фільмів, цих таблеток, ви можете дізнатися в цих фільмах. Ну і наостанок, у нас лишається буквально кілька хвилин, дуже хочеться почути вже про якісь певні досягнення. Люди, які дивилися фільми, потім, можливо, вони приходили на майстер-класи, на якісь зібрання від Морква-клубу, на акції. Як вони саморозвивалися? Чи можна відслідкувати хоча б декілька прикладів людей, яких ви змінили, яким ви допомогли? Ну, дуже у нас такий виразний приклад. Це коли до мене підійшла ціла родина після нашої акції і сказала, що після цього вся родина стала вегетаріанцями там, і перестали вживати їжу тваринного походження. Багато людей приходять, кажуть, я після того, як побачила кіно на Трибільському колі, або кіно ще десь, там перестала вживати м'ясо, або там стала більш екологічно мислити, я вже не використовую пластикові пакети, я з собою постійно дивина, що торбочку, в мене така гарна торбочка, я сама почала шити там щось, в'язати, робити все власними руками. І я хочу, як я психолог, хочу акцентувати на тому, що арт-терапію ніхто не відміняв. Якщо ви щось робите своїми руками, ви таким чином вдосконалюєте себе, ви нервові закінчення, які знаходяться на ваших пальчиках, активізуєте, вони подають сигнали у ваш мозок, і таким чином ви розвиваєтесь. Тобто робіть більше своїми руками, робіть більше чогось творчого і діліться, і даруйте це друзям, і ви тоді будете вдосконалюватись, коли ви побачите, що перший раз вас не дуже вдалося, але наступного разу ви пересилите себе, і тільки тоді ми розвиваємося, коли ми потрапляємо в дискомфортну зону, коли нам не дуже комфортно, тоді ми зробимо крок наступний, і наступна сходинка вже буде більш комфортною для нас. Тоді ми будемо розвиватися. Чи всім комфортно дивитися фільми, які ви показуєте? Чи всі є, ну, погоджуються там, наприклад, і під час обговорення говорять, що так, це хороший фільм, ми хочемо це прийняти для себе? Або ж все ж таки є такі люди, які говорять про те, що це все пропаганда, і насправді все не так погано, я буду продовжувати їсти м'ясо, ну і так далі. Ну, по-перше, більшість таких людей просто не приходять на наші кінопокази. Ті люди, які іноді йдуть з кінопоказів, коли їм просто зрозуміло все, це вже, ну, є присутні такі люди, ну, деякі люди можуть їхати. Але це, наприклад, якщо з 50 людей прийшло на кінопоказ, таких може бути, ну, максимум 4-5, ну, це від сили. Іноді буває просто одна-дві людини, і то просто, якщо вони пішли за компанією, там, хлопець-дівчина, то вони разом йдуть. Ось, а зазвичай всі люди дивляться до кінця, просто в кінці в нас немає суперечок з приводу того, що до здорового способу життя, до екологічного способу життя, до усвідомлення кожного свого кроку, яким чином розвивати дітей, що всі хочуть, щоб
кожен із нас, і ми жили здорово і корисно, з корисним життям, і знаходили якийсь власний сенс. А ось яким чином цього досягати? Ми сперечаємось, чи потрібно, власне, наприклад, використовувати сонячні панелі, або краще вітряк. От ми таким чином сперечаємось. Навіщо купувати далеко сонячні панелі, якщо можна поставити вітряк? Але це все залежно від регіону того, де ми знаходимось. Тоді і вже навіть ще більше є не сперечання, а просто конструктивні діалоги. Я думаю, на цьому нам варто зараз поставити крапку. Приходьте, дивіться фільми. Я думаю, що ви побуваєте в чудовій атмосфері і, можливо, щось для себе нове дізнаєтеся. Можливо, це і вас насправді змінить. Нам уже час прощатися. Хочу нагадати, що мене звати Ольга Бродська. Нашого гостя звати Сергій Єфімов. Він координатор проєктів об'єднання, яке називається «Морква клуб». Нашого режисера звати Валентина Пшеділ. А я вам бажаю гармонії зі своїм «Я». Почуємося на хвилі радіо «Промінь». Бути батьками відповідально і нелегко.